Шановні друзі, доброго дня. Мистецтво багатогранне, і сьогодні нам приємно представити одну з його багатьох граней, нову грань, яка з'являється в сучасному мистецтві, новий напрям, який, я сподіваюся, теж завоює багато своїх прихильників. Мистецтво Тетяни Буднар, яке вона сьогодні представляє у стінах відділу сучасного мистецтва обласного художнього музею імені Григорія Галагана, як я вже сказав, нове, але дуже приваблює багатством барв, текстур, образів, дійсно, які зображені на цих роботах. Я думаю, що буде приємно нашим відвідувачам поряд з класичним мистецтвом спостерігати також і нові тенденції, які ми з радістю представляємо. Для представлення виставки і художниці я запрошую зараз до слова куратора від художнього музею, старшого наукового співробітника Олену Ісяченко. Будь ласка, пане. Доброго дня, шановні друзі. Так як наше місто Чернігів, це і древній, і молодий Чернігів, ми називаємо, так і наш музей. Він зберігає як древні коштовності, живопис, графіку, скульптуру, так і ми даємо дорогу молодим художникам. І сьогодні дуже почесно мені місію зробити, представити вам, шановні друзі, мисткиню Тетяну Буднар. Саме у техніці флюїд арт, флюїд теку і арт мистецтво Тетяна працює 3 роки. Але за межами України це мистецтво дуже поширене, а саме Тетяна це мистецтво продовжує розвивати саме у Чернігові. І цікаво те, що кожну роботу не можна повторити. Це мистецтво одного подиху, одного мазка, одного такого дихання. І коли ми робили цю виставку, а всього творів 75, і різні напрямки, різні тони, різні кольори, і було дуже складно, і в той же час дуже цікаво створювати комплекси і експозицію. Тому що сама Тетяна, вона займається не тільки живописом, мистецтвом, але вона ще вивчає східну культуру. Тому ви побачите, що на її роботах дуже багато драконів. Вона дуже багато вивчає. А ще її твори використовують для реставрування книжок. Але вона розкаже трошки більше. У нашому музеї представлено 75 творів. А за межами України дуже-дуже багато творів. І я не буду багато розповідати. Ось вам лист із Техасу. Якраз із Техасу людина, яка народилася на Волині, а ви закінчили Чернівецький, так, державний заклад. І якраз вам ось такі невеличкі ми зв'язалися з людиною з Техасу, яка має у своїй колекції ці роботи. І вам ось такі невеличкі подарунки. Від нашого художнього музею вам теж невеличкий подарунок. Це перша персональна виставка пані Тетяни Буча. Вона була співавтором виставки у музеї Коцюбинського. І ми даруємо вам теж каталог, який виконали. А хочемо, щоб це був перший каталог, але не останній. Дякую. Дякую. Ну і звичайно, дуже багато творів, і квіти, які стоять на підвіконі, це теж від художнього музею, щоб вони вас надихали, ваші майстерні, і ви пам'ятали про нашу таку люб'язність. Ми вам представили таку гарну виставку. Дуже дякую за слово. Декілька слів, будь ласка. Дякую. Я дуже рада вас всім бачити, як таку мою виставку. Вдячна керівництву музею, всім робітникам, які прийняли потрібну честь, сприяли відкриттю цієї виставки. З дуже великою вдячністю від вас, від мене, вам, моя картина. Це подарунок нашому художнику. Поповнення фондів триває безперервно, ми дуже вдячні кожному художнику, зокрема вам, пані Тетяно, за те, що наші фонди можуть поповнюватися зараз творами сучасного мистецтва і таким чином розширювати нашу працю. Дякую вам. Пані Тетяно дуже-дуже хвилюється, і тому ми офіційне відкриття вже зробили, а зараз вона як автор і як майстер кожному із вас може розповісти. А щоб вона не так хвилювалася, давайте підтримаємо її.
Ми запрошуємо до неформального спілкування, спілкування з журналістами, спасибі завжди за висвітлення наших заходів і приємної насолоди від перегляду виставки. Спасибі.